Доброго дня! Вас вітає канал «Все про...» Що? Мені подобається ось ця зелена краса. Вчора її продавали. А от вона там ти. Це по мене. Де? Жовтенька? Беленька? Ой, скільки зелена! О, красиво! Я не помню, це попугай, короче. Ні, ну попугай, подожди. Что его потерял, это восьминог? Восьминог. Или восьминог не ест? Нет, восьминог не ест. Мы даже не можем есть. Чего? Мы тогда, когда были с этими, скажи, с родскими, мы брали восьминога. Но он как-то не зеленоват. Или они готовят его не умеют? По двери, да? Пойдемте с кантоном. Полосатого? Ты умоляю. Посмотри, как они красиво плывут. Вот эти полосатые кружки. Сейчас глубину проверим. Видно, и все выкинули. Есть. Увеличь такого. Да, я так и хочу. Восьминог. Он сейчас между камушками будет. Сейчас надо найти ориентир якийсь. Я сейчас булькну камушек. А ты дивись, где моя булька. Угу. Видишь? А ще можна булькнути? Бачиш? Дивись. Дивлюсь. Каже, засловила. Да, словила, здається. О, це восьминог. Да, я його зловила. Ні, так зараз вода гарна. І прямо на нього. Да. Скрутився такий, бачиш? Mm-hmm. Зараз вода дуже хороша, його дуже гарно видно. О, лізе, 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 бачив? Ой, їде вона лізе. Да. Кажу, вона другому камінь. Ага. Такий інтересний. Так класно за ним наблюдати. О, ліже, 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 ліже далі. О, його видно так непогано. Він зараз такий інтересного цвіту, його видно. А от диви, щупальцями камушок обнімає. Ось зараз вода хороша, його видно, дуже хорошо видно. Повзе, повзе. Він дуже вкусний.
Бачиш, типу, як камінь робить сир. Знаєш, ти його лякаєш. А риби думають, що ти їм їсти дають. Ти видиш, видиш, цвіт майже камня. Ого, диви, скільки приплило. О, ніфіга себе. І навіть осьминог тут. Ага. Десь він дівся, вже його потеряла. Кого? А, осьминожка. А де він дівся? Діти. А ну пусти, зараз. Спасибо, что посмотрели наше видео до конца. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, пишите комментарии, что вам сподобалось, что не. Будем рады поспілкуватися. Дякуємо, до зустрічі. Буде ще багато цікавого. Подписывайтесь на канал.